Та відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події вівторка дивіться просто зараз. Не ходять, а плавають. Мешканці вулиці Гусячої на лівому березі Дніпра стали заручниками маленької, але примхливої річки. Ремонти, благоустрій прибудинкового простору та утеплення фасадів. У Дніпрі майже на 10 мільйонів гривень профінансували місцевим коштом проєкти ОСББ. Будуть з дахом. У Дніпрі сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, вручили 7 сертифікатів на придбання житла. Намотують кілометри на водних доріжках. Дніпровські спортсмени готуються до першого старту сезону Чемпіонату України з плавання. І про це та інше більш детально. Не інакше, як вбрід, тільки так можна перейти вулицю Гусячу, що на лівому березі Дніпра, в період рясних опадів. Всьому виною річка Гнилокиш, що виходить з берегів. Місцеві нарікають на неналежне очищення річки від сміття, як можуть чистять час від часу берег самостійно. У КП ж гідроспоруди говорять, все, на що спроможні, вигребти з річки наслідки людської недбалості. У міській раді збираються радикально чистити колектор, через який проходить річка. От тільки коли? Відповідь на це питання намагалися знайти журналісти відкритого. Ще заздалегідь місцеві нас попереджали. Без гумаків на вулицю Гусячу в АНД районі Дніпра ні кроку, адже проїхати і не застрягнути тут можна лише всюдоходом, а пройти і поготів. Дев'ятирічна Аліна спеціально не пішла сьогодні до школи, аби продемонструвати журналістам, які перепони їй чи не щодня доводиться долати по дорозі до знань. Третьокласниця каже, так ходити вона мусить кожного дня або ж обходити за 2 кілометри. Там ще подальше. Я вступила, там я прямо лужа під сапогом. І вода по коліні, там що по камням я чуть не підвернула ногу. Причина не лише у відсутності дорожнього покриття, а ще й тому, що річка Гнилокиш тут вже вийшла у двори, кажуть місцеві жителі. За словами Володимира Сачка, це й не дивно. Берег тут чистили давно. І аби як. Чистили, по-моєму, 3 роки назад. Ну так, під'їхала техніка, отак от ковшом зачепили. Отак кинули кусок. Говорили, уберемо, не убрали. Повноводною притока Дніпра була і раніше, але лише у період рясних опадів. Проте за останній рік, стверджують місцеві, ситуація змінилася. Гнилокиш зробила їх своїми заручниками. Пройти до найближчого магазину чи школи або вбрід, або в обхід, роблячи чимале коло. Зараз йдуть дощі, вода вийшла во двори людям. Дощовики, резинові сапоги, сапоги утеплені є для двора, тому що без такої обуви невозможно передвигатися. А тим часом в районі заводу Комінтерн працівники КП «Гідроспоруди» взялися розчищати те місце річки, де водойма прихована колектором. Кажуть, це все, що вони можуть нині зробити. І додають, у ситуації переважно винні самі люди. Ці ж бутилки, там собачі будки, покришки. Тобто це все продукти життєдіяльності тих місцевих жителів, які рядом знаходяться. Весь мусор, який тут скопився, це ми уберемо. З проханнями кардинально вирішити їхню проблему мешканці вулиці Гусячої не один рік звертаються до міських чиновників. Але, каже Юлія, щороку чують одну відповідь. Ми писали колективне обращення і на депутата нашого, і в городський совет. Нам прийшов опять же відказ. Вот, сказали, що не заложено. Ми подумаємо на 2021 рік. Але світло в кінці тунелю, схоже, з'явилося. У всякому разі, так запевнив журналістів очільник адміністрації АНД району. Каже, ще наприкінці минулого року зайнялися проблемою, проте вирішити все і одразу не так просто. Под дорогой, под железной дорогой, да, есть коллектор, который на сегодня частично забит. Мы, соответственно, администрации направили письма в департамент благоустройства. Сейчас мы ждем финансирования по решению этой проблемы. По нашему запросу гидроспоруды сделали ревизию всех этих насосных станций, дали информацию, какие насосы надо починить, какие надо поменять.
Тож, за таких умов зітхають люди, розраховувати не можуть лише на себе, організовуючи суботники всією вулицею. І ще сподіватися, що примхи погоди будуть помірними, щоб не сталося справжньої біди. Руслана Козиряцька, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відновлюють вуличне освітлення. Зокрема, зараз фахівці міськсвітла працюють на вулицях, які місто нещодавно взяло на баланс. Це понад 300 проїздів, які за радянських часів обслуговували підприємства чи були безхазяйними. Є такий на житловому масиві Ігрень. Нині там відновлюють освітлення на провулку Ягідному, вулицях Тавричній, Олешківській, Білогородській та Генерала Григоренка. Паралельно модернізують ліхтарі на основних міських магістралях. У планах на 2021 рік оснастити сучасними освітлювальними приладами понад 200 доріг Дніпра. Наразі 95% вулиць вже освітлені, причому величезна кількість, на яких освітлення не було або ніколи, або за часи незалежної України. Тож ми так впевнено йдемо до того, аби ця цифра перетворилася на 100%. Під власним дахом 7 сертифікатів на придбання житла вручили у Дніпрі сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Загальна сума – майже 5 мільйонів гривень. Разом із сертифікатами майбутнім новоселам вручили так звані дорожні карти, де прописано увесь шлях від вибору до придбання житла. Консультуватимуть та супроводжуватимуть учасників програми співробітники міської служби у справах дітей, а вже перед покупкою житло перевірить спеціальна комісія. У 2020 році подібною можливістю скористалися 10 дніпрян. Міське управління служба у справах дітей супроводжує цю категорію дітей згідно постанови цього року. В нашу комісію входять представники департаменту житлового господарства, представники нашого департаменту правового забезпечення. Так, взагалі не чекала, що... что появится такая возможность. Что очень благодарю всех, кто помогал, собирал документы, оформлял. Это вообще нереально. Спасибо большое всем. Благоустрій та ремонти коштом міського бюджету у Дніпрі продовжують реалізовувати проєкти ОСББ в рамках програм бюджету участі та енергоефективна оселя. З 2017 року її переможцями стали вже 43 ініціативи, 30 з них вже втілили у життя. Здебільшого проєкти мешканців спрямовані на впорядкування прибудинкових територій, ремонти багатоповерхівок та заміни мереж і комунікацій. Які проєкти реалізують цьогоріч – далі у сюжеті. У Дніпрі вже п'ятий рік поспіль діє програма «Бюджет участі». Завдяки їй співвласники багатоповерхівок ремонтують свої будинки, впорядковують простір навколо та розвивають інфраструктуру своїх районів. Серед переможців минулорічного конкурсу – ОСББ «Кедріна-47». Його проєкт – асфальтування прибудинкової території. Його авторка Марина Руденко каже, їхній ОСББ вшосте перемагає у бюджеті участі. Ми зробили багато по благоустройству. Дорогу і тротуари – це з тієї сторони дому. Здесь мы сделали ремонт трех крылец, построили пандус, накрыли подвалы, сделали трубы, поменяли трубы отопления в доме, сделали полы. Повністю всі 12 етажів, всі коридори положили плитку. Загалом цього року за програмою бюджету участі у Дніпрі реалізують 152 проєкти на суму 48 мільйонів. 13 з них на загальну суму понад 2 мільйони гривень подали ОСББ, кажуть у міськраді. Порівняно з 2020 роком цьогоріч фінансування на втілення ініціативи містян збільшили на 17 мільйонів. Вони направлені для того, аби покращити комфорт внутрі будинку, або територію біля будинку. Це можуть бути і дитячі майданчики, і роблять благоустрій всього двору, встановлюють лавки, ремонтують свої сходи, пандуси, влаштовують клумби. І ще одна програма підтримки ОСББ – енергоефективна оселя. Щороку в муніципальний бюджет закладають кошти на часткову 30% компенсацію на кредитах, які об'єднання беруть на впровадження енергоефективних заходів. Ще 40 дає держава, 30% сплачують самі мешканці. ОСББ Слобожанський три роки поспіль брав участь у програмі. Таким чином змогли втілити у життя низку проєктів на суму 1,5 мільйона гривень. Третину цих грошей, 510 тисяч, відшкодувало місто. Ми поставили окна в під'їздах в рамках теплого кредиту. Второй год мы подавали на теплый кредит, мы поставили ТП, это тепловые насосные станции для двух домов, в каждом доме своя станция. В третий год мы утеплили все трубы
все, что было сделано до этого. Вот, и поменяли водоснабжение. Програма «Енергоефективна оселя» діє у Дніпрі з 2018 року. Наразі свої проєкти втілили понад 80 ОСББ. Співвласники об'єднань міняли труби теплопостачання, утеплювали цокольні поверхи, встановлювали лічильники. У міськраді відзначають, щоб отримати теплий кредит, необхідно звернутися до відділення Державного банку і надати пакет документів. Далі ОСББ підтверджує цільове використання кредитних коштів, банк формує реєстр і подає інформацію до Департаменту інноваційного розвитку. Якщо все гаразд, міський бюджет компенсує ОСББ до 30% витраченої суми, але не більше, ніж 150 тисяч гривень на один кредит. Марія Требушенко, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». Різницю компенсують. Кабмін запровадив відшкодування за електроенергію. Гроші отримають ті, хто користується електроопаленням. Допоможуть і мешканцям негазифікованих багатоповерхівок, де немає централізованого теплопостачання. А ще багатодітним і прийомним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу. Компенсацію виплачуватимуть українцям, які не отримують субсидію. Частину рахунку за електроенергію покриють з держбюджету. Збирати документи та стояти у чергах людям не доведеться. Допомогу нарахують автоматично. Буде повернуто в повному обсязі різницю між тими тарифами, які власне діяли до кінця минулого року, і власне з новими, які встановлені з 1 січня. На цю мету Верховна Рада виділена 1,4 мільярда гривень. Плюс 104. Стільки інфікованих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Найбільше нових заражених у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Такі дані обласного лабораторного центру. Натомість ще 892 мешканці регіону подолали хворобу. Ситуація в області стабільна, але заспокоюватися поки рано, кажуть медики. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області майже 25%. У лікарні Мечникова наразі майже півсотні пацієнтів, хоча ще кілька місяців тому щодня у ковід-відділеннях було щонайменше сотня недужих. Розслаблятися не знаємо, що рано. Восени у нас теж був період, коли пацієнтів було менше, але через кілька місяців їх поступати почало дуже багато. Ми держимо цей корпус, держимо реанімацію, щоб в любу хвилину змогли надати допомогу самим-самим важким пацієнтам з нашої області. Трохи стабілізувалася ситуація з коронавірусом і загалом в Україні. Добовий приріст інфікованих COVID-19 почав знижуватися. За минулу добу зафіксували майже 2400 випадків зараження. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових хворих в Івано-Франківській, Миколаївській, Львівській, Закарпатській областях та столиці. Очільник відомства Максим Степанов зазначив, зменшення втричі кількості недужих за останні два місяці – це не що інакше, як результат карантинних обмежень. На 10 тисяч менше людей перебуває в лікарнях. На майже більше ніж в три рази менше кількість реєстрацій захворюваності на COVID-19, якщо рівняти, знову ж таки, з тими результатами, які були два місяці тому. Це все результати нашої реалізації нашої стратегії боротьби з COVID-19. Це все результати нашої спільної роботи. Євросоюз ввів темно-червоні зони COVID-19. Цей колір застосовуватимуть в районах, де вірус циркулює на дуже високому рівні, а також ним позначатимуть території, де сукупний 14-денний рівень повідомлень про випадки коронавірусу 500 на 100 тисяч осіб. При цьому через зростання кількості захворілих і поширення нових штамів вірусу левова частина ЄС вже в червоній зоні. Нові темно-червоні допоможуть виділити регіони з дуже високим ризиком. Країни ЄС мають перешкоджати несуттєвим поїздкам своїх громадян в червоні і темно-червоні райони. Другий день. В Україні триває реєстрація на основну сесію ЗНО-2021. Дедлайн – 5 березня. Фахівці радять з реєстрацією не затягувати, бо додаткової процедури не буде. У перший день на ЗНО вже зареєструвалися понад 6,5 тисяч мешканців Дніпропетровської та Запорізької областей. Це рекордна кількість, запевняють у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Про особливості цьогорічного ЗНО – далі в сюжеті.
Шкільні приятелі Віталій та Михайло вже знають, ким хочуть стати. Віталій прагне опанувати юриспруденцію, а ось Михайло вирішив вивчати комп'ютерну інженерію. У обох попереду перший у житті відповідальний крок – ЗНО. Я готуюсь до ЗНО з початку цього року. Мені допомагають вчителя, якщо в мене є питання. Ми почали проходити тести з інших років. Це математика, англійська мова. Цього року для випускників обов'язковим предметом для державної підсумкової атестації стала математика. Якщо учні навчалися у спеціалізованому класі чи навчальному закладі, тести для них будуть більш складними. Така ж ситуація і з іноземною мовою. Її, щоправда, здавати не обов'язково. Замість неї можна обрати історію України. Окрім того, цього року можна скласти тестування з української мови або одночасно з української мови і літератури, як кому потрібно. Четверта дисципліна – 1/6 шкільних предметів на вибір. По-перше, 4 обов'язкових предмети, тому що раніше було лише 3. І обов'язкові – це українська мова. І раніше треба було складати українську мову і літературу в одному тесті, то в цьому році абітурієнти можуть вибрати або тест лише з українською мовою, якщо вуз не вимагає сертифікату з української літератури, або повністю тест українська мова і література. Потім другий предмет обов'язковий – це математика. Також зміна, бо раніше складали або математику, або історію. Михайлу для вступу необхідна математика. Він, каже, вже готовий до складних завдань. А ось Віталій вчить історію України та студіює мови. Чому? Англійська мова. Бо, по-перше, там граматика, і, по-друге, це переклад слів. Я англійську мову, ну, добряче знаю, але не на вищому рівні, щоб написати гарно ЗНО. Вже сьогодні, кажуть хлопці, у їхньому навчальному закладі почали реєструвати учнів для участі у ЗНО. Обидва школяра без проблем зібрали необхідні документи. Вчителя нам сказали, що потрібно для реєстрації: паспорт, ідентифікаційний код, місце проживання, перелік предметів, за якими ти будеш складати іспити. У регіональному центрі оцінювання якості освіти, кажуть, на сьогодні для участі в ЗНО зареєструвалися понад 6,5 тисяч випускників Дніпропетровської та Запорізької областей. Це рекордна цифра. Дедлайн подання документів – 5 березня. ЗНО розпочнуться предметом хімія з 21 травня і закінчиться географією 15 червня. Якщо деталізувати, то іноземні мови – німецька, іспанська, французька – пройдуть 24 травня, англійська – 25-го, математика – 28-го, українська мова і мова і література – 1 червня, історія України – 4 червня, фізика – 7 червня, біологія – 10-го, географія – 15 червня. Для вступу у виші цьогоріч також прийматимуть сертифікати ЗНО 2018-2020 років. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні з'явиться День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової. Він відзначатиметься щороку 14 травня. За це проголосували 344 народні депутати. Тепер Мінкульт має створити список тих, хто допомагав євреям уникнути терору нацистів, а Міносвіти забезпечить проведення у школах, профтехах і вишах тематичних уроків, виховних годин, круглих столів та науково-практичних конференцій. В Ізраїлі понад 2,5 тисячі українців удостоїли звання праведника народів світу. На сьогодні з них живі лише за 20. Зона відповідальності – економічні злочини. Верховна Рада ухвалила закон про Бюро економічної безпеки України. Ця структура єдина розслідуватиме економічні злочини, окрім тих, якими займатиметься НАБУ. Це означає, що коли бюро запрацює, зникне не тільки податкова поліція, але й економічні підрозділи в Нацполіції та СБУ. Детективи Бюро економічної безпеки не тільки збиратимуть аналітичну інформацію про, наприклад, ухилення від сплати податків, а й проводитимуть оперативну розшукову діяльність на рівні з іншими силовими структурами. Штат бюро – 4 тисячі працівників, їх обиратимуть на конкурсній основі. Кандидати повинні бути не молодшими за 35 років, мати юридичну освіту та стаж роботи за фахом не менше 10 років, а також не менше 5 років на керівних посадах. Люди должны соответствовать определенным характеристикам, то есть это и послужной список, и прошлое, и будет проверяться на уголовные какие-либо там правонарушения, на административные правонарушения, они будут проходить полиграф.
И после того, как закон вступит в действие, он вступает в действие на следующий день после его опубликования, в дальнейшем еще Кабинет министров будет вводить непосредственно сам орган в действие. И вот полностью этот закон вступит в силу, когда непосредственно будет сформирован этот орган. І до інших тем – розсипав банани. Водій фури заснув за кермом, врізався у дві вантажики, що стояли у бабіч дороги, і злетів у кювет. Відтак по схилу розсипалися ящики з бананами, які він перевозив. Це сталося на трасі Дніпро-Кривий Ріг поблизу села Миколаївка. Кермувальника фури забрала швидка. Більше у цьому ДТП ніхто не постраждав. Вчитися граючись. У Дніпрі презентували дитячий простір. Це унікальна інтерактивна 3D-підлога. Вона поки єдина у місті і зберігає в собі понад 70 дитячих та розвиваючих ігор, які стануть гарним доповненням до музейних екскурсій і квестів. Випробувати новинку можуть відвідувачі технічного музею машини часу. Його засновник Михайло Прудніков каже, давно мріяв втілити цю ідею, однак реалізувати її вдалося тільки зараз за підтримки програми «Культурна столиця» та столичних розробників. Ігри найрізноманітніші. За їх допомогою, наприклад, можна вивчати правила дорожнього руху або будувати цілі міста. Стимулом для відвідувачів будуть призи, а для самого музею інтерактив став ще одним кроком вперед. Роздум'я. Через игру мы стараемся влить в них правильные мысли о правилах дорожного движения и как строить город. То есть, если вы видели, ну вот это показано. То есть, это не будет так, что ребенок пришел, и он здесь веселится, как в торговом центре. То есть, через эту программу он будет обучаться. Днепре – это первая вещь, которая есть, она доступна, и интерактивный пол входит в стоимость билета. Вы купили в музей билет, за это вам платить не надо. І до новин спорту. Дніпровські плавці у передчутті першого старту сезону. 14 лютого у басейні «Метеор» стартує юніорський чемпіонат України. Тож підготовка до турніру у провідних спортсменів міста вже в розпалі. Як позначився локдаун на тренувальному процесі, у якій спортивній формі перебувають наші плавці, та які плани мають, дізнавався наш В'ячеслав Куліш. 15-річний дніпровський плавець Олексій Муха відштовхується від бортика басейну і вирушає на дистанцію. Сьогодні у хлопця тренування на розвиток техніки і координації. Спортсмену треба проплисти не один кілометр. У мене тренування 10 серій, 200 ноги основним плюс 200 координацію. Треба їх відпрацювати на хорошому пульсі. Щоб далі було легше. Юний спортсмен із 3 років у басейні. Сюди його привів батько, також у минулому плавець. Наразі Олексій – кандидат до Національної збірної України з плавання. Розповідає, цьогоріч мріє виконати норматив майстра спорту України і поїхати на міжнародні змагання. В скорому часі чемпіонат України серед юніорів. Звісно, треба буде намагатися попадати в призи, улучшати свій результат. І відбиратися на міжнародні змагання. Не уявляє свого життя без плавання і 16-річний Назар Геращенко. Каже, під час карантинних обмежень йому дуже не вистачало басейну, води і звичного ритму життя. Звісно, соскучився, тому що без тренувань вдома робити особо нічого, втрачається чувство води. І не особо хорошо для спортсмена. Щодня юна зірка дніпровського плавання долає по водній доріжці до 7 кілометрів. Так спортсмен набирає фізичну форму до відповідальних стартів. Торік Назар став повноправним членом дорослої збірної України з плавання і дуже цим пишається. Але водночас, зізнається плавець, відчуває і велику відповідальність. Став більш відповідальним, тому що все-таки представляю країну і потрібно держать планку, так сказати, щоб не опозоритися на якісь соревнования. Підготовкою дніпровських плавців до відповідальних стартів керує заслужений тренер України Олександр Кулік. Досвідчений наставник розповідає, тренування йдуть за суворим графіком і в кожного спортсмена своє завдання. Кожен преслідує свої задачі. Кому-то виконують нормативи зборну команду України, кому-то виконують нормативи для попадання на чемпіонат Європи. Кожен свої задачі, готуємося туди і надіємося їх реалізувати. Найближчий старт наших спортсменів вже незабаром. З 14 по 17 лютого в басейні «Метеор» відбудеться юніорський чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
І на цій спортивній хвилі пливемо у наступний випуск новин. Наразі це все. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!